Олександр Комаренко – пацієнт стаціонару Хмельницької міської лікарні. Тут 10 днів. Від учора, каже, в палаті потеплішало. Тепліше стало 100%. Наразі в усіх корпусах лікарні працює опалення. Тепло сюди почали подавати 14 жовтня до офіційного старту опалювального сезону, говорить директор Валерій Гарбузюк. Пацієнти перебувають весь час в палатах і, скажімо так, в положенні на ліжку, коли терморегулювання організму обмежується, стає холодно. І так, в зв'язку з похолоданням на вулиці, охолоджуються корпуса і стало холодно для перебування нашим пацієнтам. Тут у нас комп'ютер, ми по комп'ютері управляємо котлом. Людмила Поліщук – операторка котельні, з якої зараз подається тепло до міської лікарні 4 дитячих садків. Зроблені котли, провірені, все, ми готові. В опалювальний сезон ця котельня забезпечує теплом ще понад 70 житлових будинків, розповідає начальник району теплових мереж Олександр Гурницький. Саме зараз якийсь такий відповідальний період, щоб у нас все запустилося і все подали ми вчасно і всім споживачам. Дивимося от на самі головні наші показники, ті манометри, які показують тиск в системі. Якщо там є якісь поніження тиску, значить десь є витоки, є проблема для котельні. Треба ті витоки знайти і ліквідувати. Тепло почали подавати до дитсадків і медзакладів 14 жовтня. 15-го вони всі з теплом, розповів директор Хмельницьктеплокомуненерго Володимир Скалій. Усі 43 садочки і 4 лікарні з цілодобовим перебуванням пацієнтів. Це, каже, звична практика підключати такі заклади раніше за всіх. Так було і в попередні роки. Загалом, із його слів, місто готове до повноцінного початку опалювального сезону. Все літо готувалися, готували теплові мережі, котельні. У нас 72 котельні, всі відремонтовані, підготовлені. Порядка 270 кілометрів теплових мереж, які пройшли гідравлічні випробування, ремонтні роботи, теплові камери, запірна арматура. 4 кілометри теплових мереж були замінені на нові мережі, попередньо ізольовані труби. Як розповів Володимир Скалій, повноцінний опалювальний сезон у Хмельницькому розпочнеться, коли протягом 3 діб середня температура буде нижчою 8 градусів тепла. За інформацією обласного центру з гідрометеорології, середньодобова тримається в межах 7 градусів упродовж 2 діб. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.